Нещодавно, вже не юний, але той ще орел, Михайло Михайлович Поплавський відкрив факультет Тіктоку. Для мене, як для людини, яка не дуже-то бачить сенс у цій соціальній мережі, мені здалося, що це якось так трішечки, знаєте, нагадує просто хайп, аби привернути до себе аудиторію, привернути нових студентів до університету. І, можливо, я мав рацію, але ні, я б хотів би так думати, проте реальність зовсім інша. TikTok набирає великої популярності у нашому житті, уже набрав. І давайте ж все ж таки дізнаємося, що ж українці думають з приводу TikTok. Вести за собою молодих, креативних, амбітних, перспективних тих, які будуть творити новітню історію України. Новий час діджиталізації диктує свої правила. Разом з тим все модернізується, в тому числі і освіта. У Київському національному університеті культури та мистецтв започаткували новий діджитал-проект – факультет Тіктоку. Ми вирішили дізнатися, що думає про це українська молодь. А коли ми кажемо TikTok, в нас одразу щось таке в голові недовіра якась і щось таке дивне. Як я розумію, мова йде про університет КНУКІ. Я вважаю, що якщо студенти, які потім будуть випускатися, будуть нести якісний моральний контент в цю соцмережу, тоді факультет вартий того, щоб його відкрили. Ну, це якось нелогічно, як на мене, абсолютно. Ну, можливо, я не заглиблювалася, я просто не розумію, що можна вчити на цьому факультеті. Що це означає для освіти майбутнє? Ну, якщо брати, наприклад, з того боку, що дітей, наприклад, вчитимуть щось знімати, це все збирати воєдино, то це непогано, тому що це зараз розвине. Ну, як факультет режисури. Мені здається, це те ж саме, тільки в більш широкому його значенні. Дивним було те, що молодь не дуже хотіла говорити про TikTok, наче їм забороняли. Ставитись до TikTok факультету? Дуже позитивно. Ні, я удалилась 5 місяців назад. Я TikTok не смотрю. Ну, ви чули про відкриття? Так, я чув і не знаю, як до цього віднестись, тому що TikTok, наскільки я знаю, там нічого познавательного. Ну, є щось, але мало цього. Сказати, що він щось корисне принесе, це дуже складно. Я дякую, ну ми спішимо, у нас немає часу. Позитивно. Чому? Тому що зараз TikTok актуальний для молоді, для всіх людей. Зараз багато людей можуть виставляти відео, розвиватися в TikTok, багато цікавого. Зараз всі в інтернеті, зараз все розвивається, тому і для мене це нормально. Ой, ми, мабуть, не будемо це коментувати. Ну, тому що тут нічого коментувати, мені здається. Ну, ви негативно до цього відноситесь, так? Ну, я думаю, так, що це не дуже адекватно. Деякі люди навіть не чули про новину. Інтересно. Не слышала. Не слышала ще. Ну, Насті, мабуть, понравиться. Для молодежі може бути хороша ідея, так. Ну, я не знаю, як там можна вивчити, що це, воно все, не знаю. А чим хорошо для молодежі? Що це в будущем дасть? Многие деньги зарабатывають на TikTok, чому б і ні? Якщо є талант. Можна його там проявити, там я так думаю, таланта. Та можна і без таланта там. Да. Отже, можна зробити висновок. Коли життя дає тобі можливість розвиватися чи отримати бажане, головне – правильно використати цей шанс. Наталія Чинталян, Микита Шевцов. Правда тут лайв. Як вивчити жестову мову і як створити екологічний чистий букет з підручних квітів? Ви дізнаєтесь на нашому YouTube-каналі, варто підписатися, поставити лайк, написати, звісно, приємний коментар, тому що для вас стараємось. А мене звати Макс Сербін.